Слава Україні! Думаю, ви впізнали цю річ. Шведсько-британський протитанковий комплекс малої дальності NLAW – Next Generation Light Anti-Tank Weapon. Легка протитанкова зброя наступного покоління. Одноразовий ручний протитанковий засіб, призначений для знищення відповідно танків та легкоброньованої техніки. Розроблений у 2002 році. Вага 12,4 кг, довжина 1016 мм. Максимальна дальність стрільби до 800 метрів, максимальна прицільна дальність стрільби по рухомим цілям до 400-500 метрів. Калібр основної ракети 150 мм, калібр кумулятивної боєголовки 102 мм. Бронепробиття до 500 мм. Має самоліквідатор, який спрацьовує через 5,6 секунди після виліту ракети. NLAW має інерційну систему наведення. Коли під час підготування пострілу оператор веде ціль мінімум протягом 3 секунд, а краще протягом 5, комп'ютер отримує дані про кутову швидкість цілі. Та на основі цих даних буде розрахована траєкторія польоту. Через це дуже важливо під час прицілювання утримувати ціль без різких коливань. Якщо будуть сильні коливання, комп'ютер може некоректно вибрати ціль та некоректно розрахувати траєкторію. Після виліту ракети її вже неможливо скоригувати. NLAW працює по принципу «вистрелив та забув», тобто ракету не потрібно вести блоком керування. Зробили постріл, виконали трубу та бажано пошвидше покинули свою позицію. Відповідно, якщо під час прицілювання ціль рухалась, та після того, як ви здійснили постріл, ціль різко зупинилась, ракета може промахнутися. NLAW вигідно виділяється на фоні інших протитанкових гранатометів, тим, що його снаряд може залетіти над танком та кумулятивною боєголовкою уразити його зверху. Кумулятивна бойова частина розташована під кутом 90 градусів вниз та спрацьовує, коли ракета пролітає над ціллю. NLAW має два режими роботи. Перший режим – це коли снаряд залітає над ціллю, приблизно на висоті 1 метра, позначається ОТА – Overfly Top Attack, призначений для ураження танків та легкоброньованої техніки. Другий режим – це коли снаряд летить по прямій траєкторії, позначається DA – Direct Attack, використовується для ураження неброньованої техніки або ураження укріплень, спрацьовує при контакті. У цьому режимі, так як кумулятивна воронка направлена вниз, то вибух буде лише фугасний. Тому він не нанесе значні ушкодження бронетехніці. Тому навіть легкоброньовану техніку краще знищувати у режимі ОТА. З NLAW можна стріляти з приміщення. Під час пострілу вибивний заряд викидає ракету з пускової труби, після чого на безпечній для оператора відстані запускається основний двигун. Але коли ви стріляєте з приміщення, важливо, щоб NLAW трохи виступав за вікно. Мінімальні розміри, яке має мати приміщення, це 2,5 метра у ширину, 4 метра у довжину та 2 метра у висоту. Якщо позаду не вистачає довжини, але є двері, можна використовувати відчинені двері та простір за ними. І відповідно, позаду стрільця не має бути ні легкозаймистих речовин, ні, звичайно, що людей. При пострілі NLAW має бути на відстані щонайменше 30 см над землею або іншими перешкодами, навіть такими, як трава або дрібні гілки. NLAW має відкидний приціл 3G-кон з кратністю 2,5. Щоб його перевести вниз, потрібно натиснути на ось цю кнопку. Приціл має тритієву трубку, тому якщо ви його випадково розіб'єте, його не потрібно облизувати. Щоб його повернути обратно, так само натискаємо кнопку, забираємо цю резинку та повертаємо. Також є коліматорний приціл, який просто відкидається ось таким рухом. Кнопками плюс та мінус регулюється яскравість. Коліматорний приціл можна використовувати як резервний, або використовувати з додатковою оптикою. У передній захисній кришці є планка,
для встановлення додаткової оптики для роботи з коліматорним прицілом. Ракета Enlava у режимі ОТА активується оптично-магнітним датчиком. Якщо між вами та ціллю по траєкторії польоту будуть металеві об'єкти, ракета може активуватись на них. У Enlava є два режими переключення дальності зведення електромагнітного датчика у режимі ОТА. Це є 100 метрів та 20. Відповідно, в першому випадку ракета буде готова спрацювати, пролетівши мінімум 100 метрів, у другому випадку мінімум 20 метрів. Якщо ваша ціль знаходиться на відстані більше 100 метрів, виставляєте на перемикачі 100 метрів та здійснюєте пуск. Але слідкуйте за тим, щоб по траєкторії польоту не було металевих деталей. Якщо ваша ціль знаходиться на відстані до 100 метрів, перемикач виставляєте на 20 та здійснюєте пуск. Знову ж таки, слідкуючи, щоб по траєкторії польоту не було металевих деталей на відстані більше 20 метрів від вас. Якщо по траєкторії польоту багато різних металевих деталей, тоді вам потрібно змінити позицію, щоб не було хибного спрацювання. При веденні стрільби по колоні бронетехніки, що рухається по фронту, у режимі ОТА, навіть якщо ви будете цілитись у третю машину, скоріш за все, уражена буде перша машина в колоні, тому що електромагнітний датчик спрацює на перші металеві об'єкти. Перед пострілом потрібно перевірити на відсутність пошкоджень. Перевіряємо, що були цілі кришки. Так само перевіряємо, щоб не було пошкоджень як у самій трубі, так і на органах керування. Також під час огляду потрібно перевіряти, щоб під кнопкою була помаранчева смужка. Якщо її немає і кнопка втоплена, використання цього Enlava заборонено. Пошкоджені засоби використовувати не можна. Насамперед, це ваша безпека. При стрільбі з Enlava використовуйте захист слуху. Для того, щоб здійснити постріл, після того, як перевірили трубу на відсутність пошкоджень, потрібно під'єднати батарею. Ось така батарея знаходиться у кришці транспортного контейнера. Батарея під'єднується ось сюди, біля прицілу. Вона може заходити туго, тому дозволяється несильний невеликий удар. Ось приклад батареї з робочими фіксаторами. Затиснули фіксатори, поставили батарею у пази, легенько вдарили, батарея встановлена. Після під'єднання батареї потрібно її перевірити, відвівши ось цей рычажок від себе до корпусу. Почнуть блимати два діоди, та через декілька секунд засвітиться один з них. Якщо червоний, батарея не придатна до використання. Якщо зелений, батарею можна використовувати. У холодну пору року батарею потрібно тримати поближче до тіла, щоб вона була у теплі та не розрядилася раніше часу. Виставляємо режим ураження або згори ОТА, або по прямій траєкторії ДА. Якщо використовується режим ОТА, виставляємо дальність зведення підривника 20 метрів або 100 метрів. Відкидаємо приціл, натиснувши на цей важіль. З прицілом потрібно поводитись обережно. Нагадую, що якщо ви пошкодили основний приціл, є додатковий коліматорний приціл. Для того, щоб здійснити постріл, потрібно зняти з першого транспортного запобіжника. Для цього цей рычаг відводимо від себе. Він розблокує нам другий червоний запобіжник. Його відводимо до себе, тобто до корпусу. Це розблокує нам важіль захоплення цілі. Коли ціль буде у вас у прицілі, ви відводите цей важіль та тримаєте ціль у прицілі протягом 3, а краще 5 секунд. Не відпускаючи цей важіль, ви натискаєте кнопку «Пуск». Пуск відбувся. Якщо під час підготовки пострілу та отримання цілі у прицілі ціль зникла, то вам потрібно заново прицілитись. Ви просто відпускаєте цей важіль та заново його тягнете. Аналогічним чином фіксуєте ціль у прицілі. У режимі ОТА цілитись потрібно у верхній зріз башти цілі. У режимі ДА цілитись потрібно туди, куди ви хочете влучити. Наприклад, у центр автомобіля, у його кабіну, або у вороже укріплення.
Але не потрібно у тренувальних цілях, навіть без батареї, натискати кнопку пуску, тому що вона западе вниз і вже не підніметься. Відповідно, буде непрацюючий НЛАВ. Під час пострілу НЛАВ не сильно, але трохи тягне вперед. До цього потрібно бути готовим. НЛАВ є доволі ефективною протитанковою зброєю, але він також не дає гарантію знищення танку. Якщо кумулятивний струмінь потрапить у боєкомплект танку, відбудеться такий бажаний вибух або рясне загорання танку. Якщо влучить у двигун, скоріш за все, він буде виведений з ладу. Якщо влучить у когось з членів екіпажу, скоріш за все, ця бойова машина не зможе нормально функціонувати надалі. Але існує ймовірність, що кумулятивний струмінь може не зачепити критично важливих елементів. Але все ж НЛАВ є дуже ефективною зброєю у боротьбі з танками. Якщо ви передумали робити постріл, ставимо запобіжники у зворотньому порядку. Червоний та чорний. Щоб від'єднати батарею, потрібно натиснути ось тут на два замка. Ніколи не зберігайте НЛАВ з під'єднаною батареєю, тому що вона буде розряджатись. На НЛАВі є два опори для стабільної стрільби. Перший – це плечовий. Другий – це передній опор, який ви можете вперти в пояс або у живіт. Для того, щоб його відрегулювати, натискаємо ось тут зліва. Зараз покажу, як це працює у комплексі. Під'єднали батарею. Перевіряємо. Зелене світло означає, що батарея готова до використання. Вибираємо режим DA або OTA. Вибираємо дальність зведення 100 або 20 метрів. Після чого відкидаємо плечовий опор та закидаємо на плече. Передній опор, він тримається лише завдяки силі магніту. Регулюємо висоту. Лівою рукою відкидаємо основний приціл та ліву руку залишаємо на лівому руків'ї. Праву руку ставимо на праве руків'я біля органів керування. Далі знімаємо перший запобіжник, знімаємо другий запобіжник, прицілюємось, тягнемо рычаг, захоплюємо ціль, тримаємо 2-3 секунди та, не відпускаючи ось цей рычаг, натискаємо на кнопку та робимо пуск. На цьому все. Ракета полетіла і, можливо, ще один ворожий танк згорів. Підписуйтесь на канал, далі я вам ще щось цікаве покажу.